І одразу долучаємо до нашого ефіру Євгенію Кравчук, заступницю голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради, яка перебуває на Мюнхенській конференції. Пані Євгенія, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, доброго дня. Пані Євгенія, диктатори на канікули не йдуть. Це слова Володимира Зеленського на Мюнхенській конференції. Президент закликав зробити безпеку знову реальністю. Як реагують взагалі на слова українського президента? Ну, звичайно, бо українського президента і зустрічали, і проважали оплесками, бо його виступ був, як на мене, дуже чіткий, дуже зрозумілий, абсолютно всім, хоча дійсно є такі метафори, але всі абсолютно зрозуміли, що це стосується різних голосувань. Так, в той час, коли Путін отримав від Північної Кореї без будь-яких погоджень ракети і боєприпаси, то демократія є свої процедури, але деколи ці процедури, вони вже, ну, просто дуже затягнуті. І ми безумовно вдячні абсолютно кожній країні, яка допомагає Україні встояти перед цією загрозою. Але власне загроза не тільки Україні, загроза усьому світовому порядку, і власне це і є основний меседж. Треба віддати належне європейським країнам, які, ну, доволі серйозно поставились до цієї загрози, згуртувалися. І ми бачимо, що на фоні Мюнхенської безпекової конференції Україна підписала дві надважливі історичні угоди з Німеччиною і Францією. І це не просто декларації, це не просто там папір і якась заява, а цілком конкретні мільярди, які закладені на цей рік, а також будуть закладені на наступні 10 років. Тобто це така гра вдовгу. І безумовно багато, скажімо так, сигналів вони адресувалися партнерам із через океан, Сполученим Штатам, бо власне фраза про канікули якраз стосується законодавчого органу Сполучених Штатів. Пані Євгенія, президент ще наголосив на штучному дефіциті озброєнь в Україні, вчергово наголосив на необхідності подальшої військової підтримки. Чи відчувається готовність підтримувати Україну до перемоги? Відчувається, що європейці вже, знаєте, так, уже останні у них прощання і з розумінням, що десь Путін може зупинити, чи Росія може там передумати, чи якось з ними можна поговорити. До речі, ну, важливо і в той фактор зважати, ну, на смерть Навального, так, на вбивство Навального, бо це є такою, ну, ниточкою, яка протягується із різних з панелі в панель, і це не для того, щоб сказати, ми вас попереджали, так, ми ж вам казали, що ніхто не зупиниться і так далі. Важливо, і про це абсолютно чітко сказав президент України Володимир Зеленський, протягнути далі. А далі що каже? Ну, якщо ви так всі занепокоєні, так всі, як сказав Олаф Шольц, канцлер Німеччини, I'm depressed, я в депресії від цих новин. Ну, тоді продовжіть, що не може бути жодного там варіанту, що ви будете тиснути руку цьому диктатору. Не може бути варіантів, що ви там потім будете нас якось тихенько підштовхувати до переговорів з ним, так, або після цих виборів, псевдовиборів в березні, що це буде, ну, нормально, пройде інаугурація і все окей. І, звичайно, важливо дати Україні не просто слова підтримки, а боєприпаси. Якраз оце, ну, головний меседж, мені здається, який звучить на Мюнхенській безпековій конференції, особливо на фоні Авдіївки. Ви згадали безпекові угоди, які були підписані з Францією і з Німеччиною. І взагалі Олаф Шольц на початку безпекової конференції наголосив на необхідності ще більше підтримувати Україну. Як ви вважаєте, наскільки взагалі є зараз стабільними от позиція стосовно нашої підтримки іншими країнами європейськими? Ну, кожна країна, яка дійсно допомагає Україні, вона робить в міру своїх можливостей. Якщо б говорити про відсоток від ВВП, то Балтійські країни дали більше, ніж відсоток від ВВП Німеччини. Але, звичайно, в потужностях, в грошах, можливості кооперації Франція, Німеччина і, ну, Велика Британія, яка не країна Євросоюзу, але на європейському континенті, це лідери. Так? І дуже важливо, що ці лідери першими підписали ці домовленості, ці угоди, вірніше, безпекові. І ми очікуємо інші підписання, ми очікуємо країни іншого європейського континенту, що доєднаються. І, звичайно, ну, загалом це ж питання про Велику Сімку, бо нагадаю, що це все стартувало із саміту НАТО, але водночас це йде переговори із країнами Великої Сімки. І однозначно таких безпекових угод буде більше і більше. І це ще один, до речі, сигнал з європейського континенту через Атлантику.
А які ще країни можуть долучитися до цього? Можете нам сказати? Ну, є вже офіційна інформація від Канади, що вже навіть документ перебуває на певному узгодженні із Офісом Президента, про це говорила пані посол. І от буквально вчора я звернула увагу на заяву Норвегії, яка теж перебуває в переговорах, але загалом це до 30 країн, так? Уже практично 30 країн в тій чи і іншій, ну, на тій чи іншій стадії ці домовленості, ці переговори тривають. Але треба розуміти, що якраз ну важливо, що в всіх цих угодах прописано також спільне виробництво зброї. І якраз от Німеччина, це ж в топі світових лідерів виробництва зброї. І ми хочемо заводи Rheinmetall в Україні, і вони будуть в Україні. Так само ми хочемо спільне виробництво з Францією, і Франція хоче цього спільного виробництва, бо це її економіка в тому числі. До речі, Урсула фон дер Ляйн закликала більше інвестувати в оборону. Це те, про що ви теж кажете, з урахуванням глобальної взагалі ситуації. Запевнила, війна в Україні – це більше, ніж локальний конфлікт. Яке значення ці слова мають для нашої оборони? Для нашої оборони це значить, що ми сподіваємося, що заводи будуть працювати європейські по виробництву боєприпасів і зброї, бо ми ж не хочемо конкурувати з нашими партнерами за боєприпаси. Тобто цих боєприпасів має бути просто більше в рази. І це має очевидно країни, які ну там в топі по витратам на оборону, мають гарантувати ці замовлення, бо приватні компанії вони кажуть, окей, коли є війна, всі хочуть, так? Стоять чергу, нас там все розписано на 2 роки. А коли, ну там, ну дай Боже, буде там перемога, мир і так далі, що ми далі будемо робити з цими так заводами? Тому це має бути оце таке середньострокове і довгострокове планування. Але абсолютно більшість країн, які цінують свободу і демократію, зараз думають про збільшення витрат на оборону. Пані Євгенія, а які ще от важливі тези ви почули під час конференції? Ну, ми так багато приділили саме питанням security, так, безпеки безпосередньо. І це, ну, найважливіше, бо це, ну, Мюнхенська конференція – це місце, де всі водночас говорять про одне, так, про безпеку. І потім приймають рішення. Але Україна, насправді, такою, ну, ниточкою проходить по всім дискусіям. Це відновлення. Окрема панель була по відновленню. Друге – це членство в НАТО. І буде окрема панель із Єнсом Столтенбергом, якого точно запитають. А що буде в Вашингтоні влітку цього року? Отримає Україна запрошення до НАТО? Є великий блок, який стосується Чорного моря і безпеки в Чорному морі. І я от мала виступ на якраз івенті, який стосується продовольчої безпеки. І знову повторила, що для продовольчої безпеки світу потрібно, щоб Україна отримувала long-range missiles, ті ракети, які можуть відганяти російських кораблів. І фактично Україна ж забезпечила цей зерновий коридор, щоб десь в Африці і в Азії люди не помирали з голоду. Був окремий івент, який стосується війни з ідентичністю. І це теж важливо, так? Здавалось би, культура, ідентичність, ну як вона пов'язана із ракетами і там Таурусами, які ми просимо досі, і грошима на оборону там. Але це напряму пов'язано, бо ну це власне те, з чим Росія бореться, те, що вона хоче знищити, не просто фізично захопити землю, але й ну знищити ідентичність. І це важливо доносити до західної аудиторії. Дякую вам дуже, пані Євгенія, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це була Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради.